Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Запрошую до світу казок із різних куточків України. Як півник до моря по воду ходив. Були собі дід та баба, а у них курочка ряба та півничок. От побігли вони раз на смітничок та й знайшли по зерняті. Півничок же своє ковтнув, а курочка вдавилась. Лежить і не дише, крильцями не колише. Пішов півник до моря води прохати. Море, море, дай води. Нащо води? Турі вода, там турка лежить і не дише вже, крильцями ніжками не колише вже. Піди до вола, хай ріг дасть. Пішов він до вола, воле, дай ріг. Нащо роги? Морю роги, море мені води дасть. Нащо вода? Турі вода, там і турка лежить і не дише вже, крильцями ніжками не колише вже. Піди до дуба, хай жолудь дасть. Пішов він до дуба. Дубе, дай жолудь. Нащо жолудь? Волу жолудь, він мені ріг дасть. Нащо роги? Морю роги, море мені води дасть. Нащо вода? Турі вода, там турка лежить і не дише вже, крильцями ніжками не колише вже. Піди до липи, хай лист дасть. Пішов він до липи. Липо, дай лист. Нащо лист? Дубу лист, дуб мені жолудь дасть. А нащо жолудь? Волу жолудь, він мені ріг дасть. А нащо роги? Морю роги, море мені води дасть. А нащо вода? Турі вода, там турка лежить і не дише вже, крильцями ніжками не колише вже. Піди до дівок, хай сплетуть мені вінок. Пішов до дівок. Дівки, сплетіть вінки. А нащо вінки? Липі вінки. Липа мені лист дасть. А нащо лист? Дубу лист, дуб мені жолудь дасть. А нащо жолудь? Волу жолудь, віл мені ріг дасть. А нащо роги? Морю роги, море мені води дасть. А нащо вода? Турі вода, там турка лежить і не дише вже, крильцями ніжками не колише вже. Сплели дівки йому вінка, поніс він липі. Липа лист дала, поніс лист до дуба, дуб жолудь дав. Поніс жолудь до вола, віл ріг дав. Поніс роги до моря, море води дало. Набрав півничок водиці, та поки приніс, аж курочку вже й черви сточили. Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.